труп на стадіоні. На території Прилуцького стадіону «Супутник» знайшли тіло людини. Особу без явних ознак життя 24 червня знайшли перехожі та одразу повідомили до Прилуцького районного відділу поліції. За інформацією правоохоронців, померлим виявився 65-річний прилучанин. Також відомо, що за життя чоловік зловживав алкоголем і вів антигромадський спосіб життя. У результаті попереднього огляду тіла чоловіка ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили. Наразі труп направлено на експертизу.